Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин за вівторок, 2 жовтня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви почуєте. У новоствореному Хмельницькому апеляційному суді сьогодні обрали голову. Бейбі-театр створили у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». Двотонні антивандальні столи для гри в настільний теніс встановлюють у Хмельницькому. Сьогодні обрали голову новоствореного Хмельницького апеляційного суду. Кандидат на цю посаду був один – Сергій Болотін. Він очолював апеляційний суд Хмельницької області від червня цього року. Нагадаю, 28 вересня припинив роботу апеляційний суд Хмельницької області, натомість завтра почне працювати Хмельницький апеляційний суд. Подробиці розповість Світлана Поробок. Голову таємним голосуванням обирали всі 18 суддів апеляційного суду. Кандидата на цю посаду висунули одного – Сергія Болотіна, який головував у суді з червня цього року. За нього із 18 виборців віддали голоси 14 колег. Заступницею обрали Тетяну Спірідонову. За неї проголосували всі 18 суддів. Ну, буде неправда, якщо я скажу, що я не хвилювався, безумовно, коли хвилювався, оскільки це відповідальна посада, довіра колективу. На цьому, каже Сергій Болотін, реформа апеляційного суду завершена. Фактично є вже завершення судової реформи, яка тривала більше року, то можна сказати біля 2 років, коли судді проходили всі оцінювання. На даний час апеляційна інстанція вся пройшла оцінювання. Всі судді 100% були переведені указом президента відповідно до його повноважень в нову установу Хмельницький апеляційний суд. Тобто на цьому шляху ми не втратили жодного свого колегу. Та судді втратили 2 робочі дні. Протягом 1 та 2 жовтня суд був зачинений. Це приблизно 72 цивільні і кримінальні апеляційні скарги. Безумовно, скільки справи збираються, це є не наша вина. Ми, як можемо, прискорюємо цей процес, в тому числі і вчора, і сьогодні, цілий день тривають процедури, передбачені законом, яку ми жодним чином не можемо оминути. Однак, я запевняю, ближчим часом ми вийдемо на той рівень, якому працювали, і згодно вилетіти допущено не буде. 18 суддів цивільної і кримінальної палат апеляційного суду Хмельницької області завтра вийдуть на роботу в якості працівників новоствореного Хмельницького апеляційного суду. 3 жовтня зранку установа працюватиме у звичному режимі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Бебі-театр створили у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». У ньому показуватимуть вистави для глядачів віком від 1,5 до 3,5 років. Для цього упродовж 2 місяців облаштовували глядацьку залу. Кількість місць у ній обмежена. Під час показу вистави гри відбуватиметься взаємодія між акторами та глядачами. Більше про новостворений бебі-театр розповість Ірина Хижа. У Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень» створили бебі-театр. Вистави у ньому показуватимуть для глядачів віком від 1,5 до 3,5 років. Вистава-гра, то там може переплітатись декілька сюжетів і навіть якісь фрагменти з відомих казочок. А до них приєднуються ще, вплітаються ігри дитячі на увагу, на все, на таке, що дитину розвиває. В такий період його життя. Наше завдання, аби дитина вчилася пізнавати світ і розвиватися. І розвивати моторику своїх ручок і пальчиків, і знаходитися в суспільстві. Саме у цій залі проходитимуть вистави для наймолодших глядачів. Облаштовували її упродовж 2 місяців. Кількість місць тут обмежена. Переглянути виставу зможуть 15 малюків з батьками. Лідія Місюренко каже, головне у виставі «Бебі-театру» – взаємодія між акторами і глядачами. Дія спочатку відбувається на екрані, а потім все те, що було за екраном, воно оживає і виходить до діток. Кожен малюк отримує таку мушку і може жабку нагодувати. Коли жабка підходить, відкриває ротика, то дітки її годують мушками. Ось, а вона дякує. У виставі «Бебі-театру» беруть участь 3 актори. Серед них Олександр Заєць. Каже, за 22 роки професійної діяльності з такими глядачами працюватиме вперше. Тут потрібно відчувати, тут треба бачити дитину, тому що дитинка, які 1,5 року, і 3 роки – це зовсім 2 різних дитини. Це не, ну, одна ж та сама дитина, яка може бути, прийде через місяць, і вона вже це все буде бачити зовсім по-іншому. Тому це вистава, яка
ну, жива. Дивишся на дитину і видно по очах, як, чи можна підійти ближче до дитини, чи не потрібно, чи хай ця дитина через півчаса вона війде в нашу виставу, чи вона вже прийшла і вона вже в нашій виставі. Це просто особистий підхід до кожної дитини. Хмельничанка Ольга Романішина має сина. Зараз йому 1 рік і 9 місяців. Каже, що ідея створення бебі-театру їй до вподоби. Це дуже чудово. Це буде розвивати нашу дитинку. Вона буде вчитися швидше говорити, спілкуватися з дітками, тішитися ляльковій виставі. Прем'єрний показ вистави бебі-театру відбудеться 6 жовтня. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. У другій частині підсумкового випуску новин ми розповімо про таке. Анімаційну студію відкриють у листопаді у Хмельницькому в рамках проєкту міської ради «Громадська ініціатива». Двотонні антивандальні столи для гри в настільний теніс встановлюють у Хмельницькому. Анімаційну студію відкриють у листопаді у Хмельницькому в рамках проєкту міської ради «Громадська ініціатива». Очолить її хмельничанин Вадим Подзігун. Пластилінову анімацію він займається впродовж 3 років. Розповідає, вирішив організувати лабораторію, де можна експериментувати і створювати мультфільми. Із хмельницьким мультиплікатором спілкувалась моя колега Ірина Хижа. Вона розповість більше. Хмельничанин Вадим Подзігун – мультиплікатор. Створенням пластилінової анімації займається впродовж 3 років. За цей час він був керівником гуртка у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, де навчав дітей ліпити з пластиліну. Після університету я потрапив на анімаційну студію. Мені вдалося там попрацювати художником-декоратором. Я просто ліпив якісь персонажики і також була можливість проявити себе, спробувати анімувати персонажів, трошки монтажу. Коли я вже повернувся у Хмельницький, я шукав чим зайнятися і вирішив, що це тема, якою я хотів зайнятися давно, і вже ось продовжую нею займатися. Попрацювали рік в художній школі, мені сподобався особисто результат, той, що діти показували. Ось минулого року ми просто робили, я просто робив гурток з дітьми. Вадим Подзігун розповідає, для створення пластилінової анімації потрібно придумати сценарій історії, після чого її треба графічно розписати. Повинна бути розкадровка, ви просто сідаєте і цю історію розписуєте по кадрам. А потім вже відповідно до розкадровки створюєте художні рішення, тобто розробляєте персонажів, як вони будуть виглядати, ось як вони будуть рухатись. Наступний етап роботи – це створення героїв з пластиліну. Лише після чого можна приступити до фотографування. Камера нерухомо з'єднана з комп'ютером, на якому встановлені усі необхідні налаштування для створення світлин. Мінімум хоча б 12 кадрів потрібно зробити в секунду. Це залежить від руху, який ви робите, який ви хочете зробити рух. Якщо рух більш якийсь детальний, можливо, якщо це танець, або треба показати складний якийсь, тоді треба по кадру знімати. І тоді вже потрібно 24 кадри в секунду. Після підготовки світлин Вадим Подзігун монтує окремі сцени, з яких згодом створює мультфільм. Все це потім в комп'ютерній програмі там чиститься, якщо потрібно, склеюється докупи, ось накладається на все це музика, звук, голос і виходить фільм. Свій анімаційний фільм «Рідне місто Хмельницький» Вадим Подзігун презентував цього року на відкритому конкурсі іміджового відео про місто, де отримав 1-е місце. Над його створенням він працював разом зі своїми учнями впродовж 2 років. Частина дітей ось в рамках класу пластилінової анімації створювала персонажів. Основну роботу, напевно, що ось робив я і Майя Колесникова, це ось дівчина, яка мені допомагала, студентка педакадемії. І допомагав нам озвучувати Руслан Юшкевич. Цього року Вадим Подзігун виграв проект Хмельницької міської ради «Громадська ініціатива». У листопаді на вулиці Проскурівського підпілля 71 під його керівництвом функціонуватиме анімаційна студія. Ось у нас була частина обладнання. Ось і це наш внесок, це камера, це комп'ютери. Ось і ще так само в рамках цього проекту ми хочемо створити штатив, ще один комп'ютер, камеру, щоб це вже можна було знімати в 2 камери, щоб це було більш професійно, тобто щоб було кілька локацій, можна було знімати одразу, і до зйомки вже було одразу 2 людей залучено. Вадим Подзігун каже, для роботи у студії запрошуватиме людей, які вміють працювати з анімацією, і тих, хто хоче цього навчитися. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр.
У парку імені Михайла Чекмана у Хмельницькому сьогодні встановили тенісний стіл вагою 1800 кілограмів. Він шостий за рахунком. За словами директора Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Олексія Янчука, до 15 жовтня у Хмельницькому встановлять ще 4 столи. Де саме – далі у сюжеті. Плита тенісного столу важить 1 тонну, 2 бетонні ніжки – по 400 кілограмів кожна. За словами виробника столів, директора підприємства з Івано-Франківська Василя Дорошенка, їхньому виробу вандали не страшні. Ми привезли до вас у Хмельницький тенісні столи. Вони є антивандальні, вуличні. Це виготовлено з архітектурного бетону з додаванням мікрофібри. За словами Василя Дорошенка, один стіл коштує 25 тисяч гривень. 250 тисяч виділили з міського бюджету. Його перевага в тому, що він є важкий. Він в зборі важить близько 2 тонн. Як повідомив Василь Дорошенко, подібні столи є у Києві та Львові – по 3 штуки, у Тернополі – 5. Найбільше тенісних столів у Івано-Франківську – 20 штук. До 15 жовтня у Хмельницькому встановлять ще 4 столи. Наразі це 6-й стіл з 10 запланованих. Встановлені перші були 2 в парку імені Івана Франка, 1 в сквері Шевченка. Наступний встановили Старксінське шосе 8, підлітковий клуб «Мустанг». 5-й стіл був встановлений в прибудинковій території Курчатова 2 і це 6-й стіл в парку імені Чекмана. Під час облаштування столів ремонтники стикнулися з проблемою під'їзду до місця їх встановлення. Насправді стикаємося з проблемою, на деяких прибудинкових територіях ускладнюється під'їзд, чим ускладнюється і встановлення, а також місця обмежені для в'їзду транспорту і також саме поверхня повинна бути для його встановлення рівна. За словами Олексія Янчука, тенісні столи ще планують встановити на вулиці Прибузькій, 44, вулиці Чкалова, 13/1 і на території навчально-виховного об'єднання номер 28. Також було заплановано встановити тенісний стіл на вулиці Перемоги, 2. Однак у зв'язку з важкістю під'їзду вантажного авто його облаштують в іншому місці. Наразі його місце розташування поки уточнюється. Хмельничанин Михайло тенісним столом задоволений. Звісно, добре, що поставили і так далі продовжується, тому що тут кроме трактора нічого немає. Битися, звісно, не красиво, а, звісно, хай діти граються. На встановлення одного тенісного столу троє працівників витрачають до години часу. Плиту встановлюють на спеціальний клей, котрий при плюсовій температурі сохне 12 годин. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. На цьому ми завершимо випуск. Більше новин дивіться на нашому сайті, каналі Поділля Центр в YouTube та у мережі Facebook. До зустрічі в ефірі.